За минулу добу в Одеську інфекційну лікарню госпіталізували 22 людей з підозрою на COVID-19. Всі проходять обстеження. 5 пацієнтів наразі у важкому стані, але без необхідності проведення штучної вентиляції легень. За останню добу зареєстрували 18 нових випадків COVID-19. Один з них у дворічної дівчинки. Її шпиталізували в інфекційну лікарню. Зараз там залишається ще 3 дітей. Всього з початку епідемії в Одеській області померло 18 осіб, 418 одужали, хворіють 592 людини. В Україні вже зафіксували 28 381 випадок захворювання COVID-19. З них 833 особи померли, 23 за останню добу. Нагадаю, в Одесі медперсонал, який заразився коронавірусом, отримає з бюджету міста одноразову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень, а родина померлого лікаря – 100 тисяч. Через спалах коронавірусу в селах Дмитрівка та Криничне Одеської області ввели особливий режим в'їзду і виїзду.